Загинула у вогні 88-річна прилучанка. 16 квітня горів житловий будинок по вулиці Новій. Як розповідають очевидці, дим помітила перехожа. Вона ж і викликала рятувальників. Вона йшла з гори і каже, побачила, що димить хата. І все. Ми нічого не чули, ми вон через 4 хати живемо, нічого не чули взагалі. Не запаху, воно вітер в ту сторону, воно навіть не видно було. Я виходила із двору і не бачили. Пані Тетяна живе по сусідству. Початок пожежі також не помітила. Говорить, старенька жила сама і припускає причину загорання. Бабушки плохо ставало часто. У неї давлення, так що, може, поэтому что-то поставила, погано стала, випила, ліки прилегла, а ну. Я думаю, тільки так, тому що вона сама жила. На повідомлення про пожежу одразу відреагували співробітники ДСНС. На місце події прибули за 3 хвилини. Надійшло повідомлення о 10 годині 57 хвилин. Одразу вирушили ці 2 відділення на місце пожежі. Прибули вони об 11 годині і почали одразу розвідку. При розвідці було виявлено, що задимлення на покрівлі будинку, відкритого полум'я не було, а при огляді житлового будинку було виявлено тіло громадянинки 35-го року народження. Рятувальники евакуювали постраждалу з будинку та одразу розпочали реанімаційні заходи. На місце пожежі прибула і швидка. Медики продовжили реанімаційні дії, але врятувати жінку не вдалося. Попередня причина смерті – отруєння чадним газом. Пожежу ліквідували об 11:40. Обставини та причини загорання наразі встановлюють спеціалісти.